Коли ми дивимося в дзеркало, то бачимо людину з усіма фізичними рисами. Але чи справді ми такі, якими бачимо себе в дзеркалі? Тому що ми також маємо думки та почуття, але ми не можемо їх побачити чи доторкнутися до них. Питання в тому, звідки береться ця нематеріальна частина? Чи походить вона від того, що ми бачимо в дзеркалі, або ж форма, яку ми бачимо в дзеркалі, насправді є результатом наших думок і емоцій, які ми не бачимо? І чи справді тіло, яке ми бачимо в дзеркалі, є суцільною щільною масою? Багато ще й досі вважає, що матеріальний і ментальний світ розділені. Нам завжди казали, що світ існує незалежно від нас, і що матеріальний світ впливає на наші думки. Але чи може наше мислення впливати на матеріальну реальність? Цікавим є те, що наука й досі не довела, що наша свідомість є продуктом нашого матеріального мозку. Іншими словами, класична фізика не може повністю пояснити людський розум. Крім того, згідно із сучасними квантовими теоріями свідомості чи то квантового розуму, наша свідомість також поводиться як квантова частинка. А саме, вона може існувати за межами мозку в нематеріальній формі, водночас існуючи всередині мозку в матеріальній формі. Деякі вчені вважають, що квантова механіка може допомогти пояснити те, як люди приймають рішення. Отже, сьогодні ми зануримося в деякі аспекти квантового світу. Але перш ніж розпочнемо, переконайтеся, що ви підписані на цей канал і натисніть на дзвіночок сповіщення, якщо вас цікавить психоосвітній контент від спеціаліста з психічного здоров'я. Квантова фізика дійсно зриває мозок, тому що вона досить складна для сприйняття і суперечить нашій інтуїції, але водночас дуже захоплююча. Я переконалася в цьому сама, заглибившись в цю тему. І єдиний спосіб зрозуміти ідею квантової свідомості – це здобути принаймні елементарне розуміння квантової фізики. Квантова фізика є порівняно новою галуззю науки, що вивчає матерію та енергію на найбільш фундаментальному рівні. Іншими словами, це фізика, яка пояснює, як працює навколишній світ. І хоча вона почала розвиватися всередині ХХ століття, її застосування в повсякденному житті досліджується з недавнього часу. Закони квантової фізики можна застосовувати на особистому рівні, психологічний включно. Отже, що таке квантова психологія? Це просто застосування логіки квантової фізики до галузі психології. У старих підручниках можна ще знайти інформацію про те, що електрони обертаються навколо ядра, як планети навколо Сонця. Але це застаріла інформація, адже згідно з квантовою фізикою, усе від стільця, на якому ми сидимо, до комп'ютера, за яким ми працюємо, і до серця, яке б'ється в наших грудях, складається з маленьких частинок вібруючої енергії, оточених великим порожнім простором. Саме частота, з якою вібрують ці часточки енергії, визначає те, яку матеріальну форму матиме енергія. Тож щільність, матеріальність, яку ми сприймаємо, є ілюзією. І все ж, коли ми торкаємося майже порожньою рукою до нашої майже порожньої книги, ми відчуваємо не порожній простір, а щільну матерію. Чи не так? Тож, як таке можливо? Це пов'язано з енергетичними полями. Це факт, що наш Всесвіт здебільшого складається з порожнього простору. Але енергетичні поля, які існують між часточками, дозволяють нам сприймати те, що є здебільшого порожнім простором, як твердий об'єкт. Ці енергетичні поля утримують усе разом і створюють ілюзію матеріальності. Майже кожна людина у світі вірить, що все, що ми бачимо навколо себе, матеріальне, суцільне і реальне. Але все є ще набагато складнішим, тому що часточки, оточені величезним порожнім простором, не завжди тверді.
Щось, що може виглядати певним чином за одних обставин, може реагувати або виглядати інакше за інших обставин. Хорошим прикладом є науковий експеримент із речовиною під назвою «облик» або «чарівна грязюка». Це проста суміш кукурудзяного крохмалю і води. Отже, ця суміш рідка, але допоки ви не будете прикладати силу. Якщо ви повільно опустите в неї пальці, вона виглядатиме рідкою і стікатиме з рук. А якщо щосили ударите по ній кулаком, то поверхня рідини витримає удар, перетворившись на пружну масу. Тож, коли облик піддається вібрації та тиску, це може здатися магією, але він стає твердим. Але коли припините прикладати силу, він повернеться до свого рідкого стану. Людина є такою ж складною системою, адже ми нічим не відрізняємося від будь-якої іншої частини Всесвіту. Ми також складаємося із крихітних вібруючих часточок енергії, оточених величезними порожніми просторами. І коли ми взаємодіємо з іншими людьми або речовинами, відбувається обмін енергією, який впливає на все, що взаємодіє один з одним. Ми всі залишаємо сліди за собою, де б ми не перебували. І водночас на нас залишаються сліди того, де ми були і з чим взаємодіяли. У квантовій фізиці цей обмін називається квантовою заплутаністю. Це означає, що якщо пара субатомних частинок взаємодіє, вони назавжди пов'язані одна з одною. Тобто все, що впливає на одну із часточок, впливатиме й на іншу. Час, відстані, простір між ними не мають значення. На даний час вчені все ще не можуть точно пояснити, як такі розділені частинки залишаються пов'язаними між собою. Є гіпотеза, що свідомість різних людей може переплітатися між собою подібним чином. З погляду психології можна говорити про колективну свідомість. Це може бути поясненням того, чому у вас і вашої половинки може виникнути одна й та ж думка в один і той же момент часу. Тому що наші тіла та розум складаються з цих поєднаних між собою частинок, які можуть миттєво отримувати інформацію та реагувати на неї. Ця теорія пояснює те, чому на наш настрій може вплинути весела або сварлива людина, що перебуває в одному приміщенні, незважаючи на те, що ми не спілкувалися з нею безпосередньо. Оскільки стимул також може мати форму енергії, як-от думка, молитва, емоція та віра. Але якщо ми всі пов'язані квантовою заплутаністю, чому все, що відбувається, не впливає на нас усіх? Це можна пояснити фільтрацією. З погляду виживання люди добре вміють фільтрувати, щоб захиститися від усієї інформації, яка їх бомбардує щосекунди. Тож ми можемо захистити себе від впливу негативної енергії інших людей. Якщо ми навчимося усвідомлювати цей процес і забезпечимо себе відповідними інструментами, ми зможемо зробити своє життя щасливішим. У квантовій фізиці є концепт, що називається корпускулярно-хвильовий дуалізм. Це означає, що кожна елементарна частинка, така як фотон і електрон, є або енергією, що має властивості хвилі, або масою, що має властивості, характерні для частинки. Тобто матерія існує не тільки як матерія, вона також існує як енергія. Ці дві речі існують у стані так званої квантової суперпозиції, у якому вони є ні хвилею, ні часткою, а лише можливістю того й іншого доти, доки вони не будуть або спостерігатися, або вимірюватися. Але в момент спостереження чи вимірювання квантова суперпозиція щезає. І тоді те, що колись існувало як можливість одного або кількох станів, тепер існує в одному стані, а саме стані хвилі або часточки. Тож, якби не було спостерігача, тоді хвиля-часточка існувала б нескінченно в стані чистої ймовірності. Класичним прикладом, що демонструє явище квантової суперпозиції, є дослід із двома щілинами.
Коли науковці пропускали фотони через щілини, вони поводилися як хвиля. І під час потрапляння на екран утворювали візерунок у вигляді паралельних до щілини світлих та темних смуг. Але коли вчені захотіли зафіксувати момент прольоту фотонів через щілину, то на екрані утворилися дві вертикальні смуги. Отже, цегляна стіна виглядає матеріальною і такою ж ми відчуваємо її на дотик. І якщо ми вдаримо в неї кулаком, то залишаться синці. Але саме наша взаємодія зі стіною, як спостерігача, додає їй твердості. Це основа нашого Всесвіту. Це відбувається на мікроскопічному рівні з кожною поодинокою часткою, з якої складається матерія нашого твердого Всесвіту. Це також стосується речей у великих масштабах. Цікавим є те, що дослідники виявили, що такі частинки, як електрони, пов'язані зі спостерігачем, фізиком, апаратом і методом, який використовується для спостереження. Вчені висунули гіпотезу про те, що свідомість спостерігача впливає на фізичні події, які спостерігаються, тож, відповідно, психічні явища впливають на матеріальний світ. Нещодавні дослідження підтверджують ідею про те, що фізичний світ не є основою або єдиним компонентом нашої реальності. Ба більше, його неможливо повністю зрозуміти, ігноруючи вплив розуму і свідомості. А як ви думаєте? Висловлюйте ваші думки в коментарях. У своєму наступному відео я продовжу цю тему. Тож не забудьте підписатися, поставити лайк і поширити це відео, якщо воно вам сподобалося. Дякую за увагу. Бувайте!